Протягом 10 днів у Луцьку готувалися до відкриття модулю тимчасовості. Це 27 металевих контейнерів, зібраних в один арт-простір. Луцьк став третім після Києва та Дніпра містом, де можна побачити сучасні твори авторів із 10 країн світу. Це картини, це скульптури, це медіа-арт. Всі вони представляють свої роботи, які присвячені тематиці тимчасовості, як такому певному стану, в якому зараз перебуває більшість українців. Автори цих робіт створювали їх під впливом війни, яку Росія веде проти українського народу. Вона зроблена з металу, який спеціально окислений, і за рахунок цього окислення вже утворилися різні кольори, і можна побачити повну текстуру. Інколи те, що вже здається зруйноване, да, там іржа на металі, да, те, що підлягає якби вже смерті, навіть з цього можна зробити щось прекрасне, і воно може мати якби нове життя. Містянин Павло Порицький ділиться враженнями. Говорити сьогодні про проблеми і актуальні речі сьогодення, ну, це дуже важливо, оскільки завтра може бути пізно. Себе і наше суспільство, нашу країну, світ осмислювати треба сьогодні, ну, для того, щоб могти якось рухатись далі. Експозиція у Луцьку діятиме протягом місяця, а за цей час, вірять організатори, у модуль тимчасовості завітають тисячі містян і гостей. Це несе меседжі, це несе правильні меседжі, що люди все одно живуть, люди хочуть жити з доступом до чогось, що переключає від війни. Це надзвичайно красиве середовище, багато хто будуть приходити не тільки подивитись мистецтво, але й фіксувати себе в цьому прекрасному місці серед мистецтва. Усі зібрані гроші організатори обіцяють спрямувати на відбудову одного із зруйнованих окупантами українських музеїв, якого саме поки не знають. Для цього вже зібрали 200 тисяч доларів. Згодом усі представлені роботи планують продати на аукціоні, тож ця сума зросте в рази. Роман Ковальчук, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.